Доброго ранку всім, хто щойно приєднався до нашої ранкової програми. Сьогодні ми поспілкуємося про тему важливу і тему серйозну, а саме поговоримо про усиновлення дітей на Закарпатті. І допоможе нам детальніше розібратися у цьому питанні Світлана Якімеліна, начальник служби у справах дітей Закарпатської ОДА. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Почнемо, мабуть, ми відразу з таких от питань, які турбують, тому що багато знайшли негативних відгуків про усиновлення, про ситуацію, яка відбувається на території Закарпаття. Ось наскільки складно і важко взагалі людині, яка хоче всиновити дитину, але при цьому, можливо, має там відсутність роботи, чи там, можливо, не одружена, для прикладу. Я би розпочала з того взагалі, яка статистика усиновлення? Що вона нам показує? Надамо все таку перевагу питанню з боку жіночої половини. Що стосується статистики, то за 9 місяців в нашій області усиновлено 58 дітей. Це багато чи мало? Ну, для порівняння, в минулому році за такий же період 51 дитина була. Але ви розумієте, якщо будь-яка дитина, одна дитина знайде сім'ю, знайде своє щастя, то це вже добре. Якщо порівнювати взагалі, скільки усиновлюється дітей протягом року, то щороку в нашій області усиновлюється від 64 і максимум у нас буде 94 дитини. Тому за 9 місяців 58 дітей – це непоганий, не найкращий показник, не найгірший, десь в середньому. Із цих 58 дітей 44 усиновили – це громадяни України, тобто наші громадяни, і 14 діток усиновлено іноземцями. Ви знаєте, що політика нашої держави – та, щоб перевагу все-таки надавали нашим громадянам і усиновляли, все-таки усиновлення відбувалося у нас. І все ж таки, наскільки складна сама процедура усиновлення? Ви знаєте, інколи її навіть гіперболізують, що це настільки складно. Я от вивчала законодавство в інших країнах, і повірте, що в нас не найскладніша, далеко не найскладніша процедура. І от для того, щоб розвіювати міфи, що як це все складно, що якісь важливі або ще якісь документи, абсолютно правильно. Ми розробили такий буклет, який називається «12 кроків до усиновлення», де максимально в простій доступній формі ми описали, який алгоритм усиновлення. Звичайно, не прописували, які саме документи, тому що це регулюється законодавством, і це мають дати спеціалісти в службах у справах дітей, куди повинні звернутися громадяни, які мають намір усиновити дитину. Тобто є перелік документів, які вони повинні зібрати, куди вони повинні звернутися, вони мають знати. Сама складна процедура – це вибір дитини. Повірте, не так складно зібрати документи, тому що серед документів – це, звичайно, документи, які посвідчують особу. Це документи говорять, що людина не має алкозалежність, її кримінальна історія чиста. Це, якщо це подружжя, що вони в шлюбі. До речі, на ваше запитання, чи можуть усиновляти люди, які не в шлюбі, можуть усиновляти. Як чоловіки, так і жінки, і такі приклади в нас не були. Не можуть усиновляти, якщо це громадяни іноземних держав. Тобто це взагалі людина, яка не одружена, навіть не в громадянському шлюбі, вона може просто взяти на опіку дитину. Абсолютно правильно. Ви зараз сказали, опіка – це інша форма влаштування дитинки, але і під опіку може взяти. Тобто на виховання статусна дитина може взяти людина, яка не перебуває в шлюбі. Після того, як дитину всиновили, на цьому все одно це ще не кінець, так? Я розумію, що певні служби, вони контролюють, як далі дитинка прижилася в новій сім'ї. Так, але все ж таки хочу повернутися, що найскладніше, звідки виходять ці міфи, це підбір дитини і встановлення контакту. От це найскладніше і це породжує різноманітні міфи. І ще важливий момент, що для того, щоб дитинка була в сім'ї, в обов'язковому порядку це рішення суду. Це жодний ніякий інший документ, це тільки рішенням суду. Переоформляється свідоцтво про народження дитини, і тоді дитина потрапляє вже в сім'ю на правах біологічної дитини. І абсолютно правильно ви сказали, що після того, як дитина влаштовується в сім'ю, на цьому кінець з одного боку цієї процедури усиновлення, але з поля зору служби вона не зникає. Ми повернемося, до речі, зараз до цього питання. У нас є телефонний дзвінок від нашого глядача. Алло, доброго ранку. Доброго ранку, ми слухаємо вас.
я впевнена, наш глядач чи глядачка перетелефонують, а те, що телефонують в ранкову студію, означає, що дійсно питання цікаве і хвилює людей. Який прожитковий мінімум має бути у сім'ї, тому що частіше всього нарікають саме на це, так, що не дотягують до ось певного грошового мінімуму, так, щоб дозволити собі взяти дитину в сім'ю. Чи дійсно такий має бути високий рівень життя у батьків? Там обговорювалися такі критерії, як в дитини має бути там власна кімната і інші супутні речі. Чи дійсно такі ці вимоги високі? Це законодавство не регулює, що повинна бути своя кімната, але, звичайно, якесь елементарне місце, де ця дитина буде проживати, воно абсолютно обґрунтовано вимагається. І для того, щоб людей взяли на облік, що вони можуть бути кандидатними усиновлювачами, один з документів – це якраз відповідні служби, служба у справах дітей, робить акт обстеження житлово-побутових умов. Тобто, які там санітарно-гігієнічні умови, чи є там місце, де може проживати дитина. Щось до того, що там меблі мають бути якоїсь крутої фірми, або освітлення має бути падати так, або ще абсолютно такого. Немає. Ну, тобто, все це в межах розумного. Такого а скільки немає. Щодо, часу взагалі? Щодо прожиткового, щодо грошей, знову ж таки, законодавство говорить, що людина повинна мати місце проживання, тобто не обов'язково навіть у приватній власності. Це може бути або на праві приватної власності, або на праві користування, але все-таки вона має предоставити документ, що вона десь мешкає. Так, і має предоставити документ, що вона або працює, або має дохід на кожну персону, яка в цій сім'ї, один прожитковий мінімум. Угу. Тобто це не є щось таке, що зашкалює і що нереально. Хто найчастіше усиновлює дітей? Це бездітні сім'ї чи навпаки багатодітні сім'ї? Тому що дуже часто бачиш по телевізору історії, де в сім'ї і так вже там семеро дітей чи скільки, і вони ще двох усиновили. Ти собі думаєш, боже, ну як ці люди на таке могли наважити? Ну, насправді, знову ж таки, ви підміняєте поняття усиновлення і опіка, так, або дитячі будинки сімейного типу. Ага, як це, правило, це абсолютно так, абсолютно. Рівні, дивіться, дитина при усиновленні входить в сім'ю на праві біологічної дитини. Uh-huh. Ну, і, звичайно, в першу чергу звертаються люди, які не мають абсолютно дітей, і це логічно. Звертаються, як ви вже сказали, і які не перебувають в любі. Причому незалежно, чи це жінки, чи це чоловіки. У нас були випадки, коли і чоловіки зверталися одинокі, і вони також усиновляли дитину. Ого, так. Нічого собі, це стосується, от ще багато дітей мають. Ну, були у нас в цьому році у нас були випадки, коли, наприклад, дитячий будинок сімейного типу, де діти були на правах, ну, не біологічних дітей, а сім'я платить, держава платить за це кошти, і сім'я виховує дітей. Так оцей дитячий будинок сімейного типу усиновив 5 дітей. Був випадок у нас, коли, це правда, іноземці усиновили 5 дітей з однієї родини. Теж збереглися родинні стосунки. Різні є випадки. Є бабусі, усиновляють з тих чи інших сімейних обставин, усиновляють дітей. Своїх, тобто, же рідних, так, онуків. Так, так. А як відбувається контроль далі за тими дітками, які виїхали на за проживання кордон. За кордон? Дивіться, ми попередньо почали говорити, не завершили. По завершенні процедури усиновлення ці діти не зникають з поля зору служби у справах дітей. І якби це логічно, оскільки в минулому був трагічний випадок, коли усиновлених дітей не контролювалося і завершилося тим, що діти загинули. Тобто ці люди, які усиновили, вбили цих діток. І після цього якраз була введена норма, що по завершенню процедури усиновлення все рівно діти залишаються в полі зору. Служби у справах дітей контролюють. Все це робиться толерантно, незалежно, чи діти проживають в Україні, чи на території інших держав. Якщо в Україні, то служба у справах дітей покладена ця місія, враз у році складається відповідний документ, що все гаразд. Знову ж таки, оскільки у нас таємниця усиновлення, інколи навіть і діти про це не знають. Хоча це теж тема для дискусії, чи доцільно зберігати цю таємницю усиновлення. Якщо це за кордоном, то ці речі покладені на диппредставництва в тих державах. А взагалі, ваш особистий погляд, чи варто дійсно ось, ну, обманювати дитину? Так, я розумію, що, наприклад, в трирічному віці їй важко пояснити, так, що я твоя мама, але я не твоя рідна мама. Так, така маленька дитина так. Це сприйняти не може. Але вже дитина-підліток,
хоча це такий досить екстремальний період в житті людини, але все-таки можна постаратися пояснити дитині, чи варто взагалі це робити, ваш ось погляд. Тому що я теж часто над цим думаю, і ось ну, любить людина себе так ототожнювати з кимось, моя думка, так от якби я була в такій ситуації, як би я себе повела? Ну, я скажу свою особисту думку, так само, як і ви, проводиш інколи паралелі, і копаєшся у собі і так далі. І навіть будучи, якщо б я була дитиною, і навіть в ролі мами, я б хотіла, щоб все-таки розповісти і сказати правду. Тобто в основу я ставлю не хто, а в основу я ставлю любов. Що все рівно я люблю цю дитину, або мене люблять незалежно. То для кожного з нас важливо, чи ми любимо і чи ми любимі. І тобто, якщо з дитинства на цьому концентрувати, але тут важливо два моменти. Наскільки тісний зв'язок дитини з батьками, і, звичайно, потрібно в певний період, тобто певного віку і в певний час це сказати. Абсолютно правильно ви кажете, що 3 роки – це недоцільно. Можливо, недоцільно, коли це говориться в пориві ненависті, сварки, що я не твоя мама, або, ну, розумієте. Але коли це… Ну, це люди мусять відчути, але я сторонниця того, що це має бути. Це чесно буде по відношенню до кожної цього. І не буде якихось, розумієте, бо все рівно і батьки, які усиновили, знають правду, вони живуть під страхом, що хтось скаже. Так, що дитина довідається і, можливо, так, якось неправильно протрактує їхній вчинок. І все-таки на завершення нашої розмови є 12 кроків. Мені цікаво, скільки часу займає ось весь процес усиновлення, коли ми ці 12 кроків пройшли? Угу. Дивіться, це абсолютно не можна уніфікувати. Є сім'ї, які з моменту подачі документів буквально 2-3 місяці і дитина в них. До речі, хочу сказати, що з цього року зараз це рішення суду про усиновлення вступає в силу через місяць. Mm-hmm. Ще донедавна, рік назад, це було все-таки 10 днів, зараз цілий місяць вже готове рішення суду повинно вступити в силу. Є люди, які чекають рік і півтора. Все залежить від того, яку дитину ви хочете усиновити, скільки дітей ви хочете усиновити. Тобто з того, що ви хочете, стільки, ну, це пропорційно залежить, скільки часу на це потрібно буде. Тому важко сказати, що це стільки. Ну, головне, що ми довідалися все-таки, що процедура не є настільки складна і не є настільки страшна. Я так розумію, що є люди, які на кожному етапі допомагають сім'ї, так? Тому що привезти дитину додому – це насправді не кінець, це тільки початок. Так? Абсолютно. Треба навчитися жити з цією маленькою дитиною, треба, щоб вона навчилася жити з вами. Є команда психологів, так, можливо, якихось людей, які допомагають таким сім'ям? Насправді в нашій державі це тільки започатковується. На сьогоднішній день навіть не обов'язкова норма, щоб ці люди перед усиновленням проходили навчання. Але зараз якраз фахівці до цього доходять, що це обов'язково потрібно, тому що ви пускаєте в свою сім'ю абсолютно нову дитину. Дитину, яку вже образили в житті, і яка вже своїми, скажімо, проблемами заходить. І це важко впустити насправді. Це ти не береш просто красиву дитину, яка буде доповнювати твій інтер'єр. Так, а ти береш, як заходить з тобою щастя, так і, скажімо, проблеми. Так. Ну, підштовхувати до такого кроку, звичайно, ми не маємо права, тому що це ситуація, де потрібно зважити всі за і проти, але хоча б за допомогою нашої гості Світлани Якімеліної, начальника служби у справах дітей Закарпатської ОДА, ми намагалися вам донести інформацію, що зробити це не так складно. І працює ціла команда професіоналів, які готові вам у цьому допомогти. Отож, якщо ви вже давно мрієте про малючка, який буде тішити вас своїм дзвінким сміхом та розбивати ваші улюблені сервізи, то подумайте над цим ще раз, тому що усе це доступно. Нагадаю, спілкувалися ми про усиновлення дітей на Закарпатті.